Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Про важливе» на телеканалі ІНТБ. Сьогодні ми поговоримо про щасливих тварин. Здавалося б, тема така собі дитяча і несерйозна, адже зараз на часі є набагато важливіші питання, ніж, скажімо так, котики-песики. Але, сподіваюся, наступних 25 хвилин ми вас в цьому переконаємо. Я і моя гостя сьогодні – це Олена Мудра. Вона є керівницею соціальної ініціативи Happy Animals Тернопіль, яка працює при громадській організації «Просвіта». Олена, вітаю вас. Вітаю, Наненька. Рада бачити в нашій студії. І сьогодні в нас така, не знаю, можливо, дитяча трошки, хтось подумає, от немає чим займатися, котики-песики говорять, так? Але я знаю, що в Тернополі це є дуже така важлива і така соціально потрібна тема, адже в нас є багато собак, багато собачників, так само, як і котів, котяшників, як їх називають, і дуже багато тваринок, які ще наразі, на жаль, не мають своїх господарів. Але розпочнемо із того, поясніть людям, і мені також, що означає соціальна ініціатива. Знаю, що є громадські організації, знаю, що є всякі там важливі такі слова і словосполучення. Що саме означає термін соціальна ініціатива? Соціальна, соціум, тобто люди об'єднуються для того, щоб вирішити якусь проблему. Хоча б спробувати її вирішити. Найпростіше не робити нічого. Найпростіше проходити повз всі проблеми. Але коли ти хочеш допомогти, краще, щоб з тобою поряд були люди, які також в тій темі. Соціальна ініціатива Happy Animals Тернопіль ми назвали так, щоб було зрозуміло. Ми прийшли для того, щоб тварини були щасливими. Прийшли розказувати історії щасливих тварин і їх господарів. Історії, як тварина з нещасної кинути бездольної тварини вже без долі. Стала щасливою тварин. І завдяки кому це сталося? Насправді в нас в Тернополі багато людей допомагає тваринам. Ми новачки в тій темі. Але пробуємо робити і вже зробили певні кроки. І надіюся, що в майбутньому зможемо ще більше зробити для тварин. От ви це хто? Це ви? Я. Так, і ще люди, скільки, скажімо так. Приєднуються до нас люди. Ну, ми їх можемо навіть порахувати, тому що тим людям ми видаємо соціальні паспорти. У нас є така можливість подарувати 50 соціальних паспортів від Animal ID. Це організація, яка реєструє тварин на міжнародному рівні. Український стартаповий проект, який працює 2 роки. Зараз він зареєстрований в Тернополі 700 тварин, собачок і котиків. І ми додали вже в цю копілочку 30 людей, які з нами спілкуються з нами і готові допомагати, і вже допомагають реально. Ми вже провели ряд акцій, які нас об'єднав, які дозволив нам зробити таку сторінку в Фейсбуці, де ми бачимо рух людей і рух того, що ми робимо, де люди приєднуються, і ми звітуємо про те, що ми разом зробили. Тобто, я так розумію, ваша робота заключається в тому, щоб збирати інформацію про тваринок і віддавати її в маси, так? Крім того, ви ще і займаєтесь дуже такою важливою справою, як реєстрація тварин. Наскільки так, я розумію. Так, насправді так? Це важливо. Тому що, коли губиться тварина, в неї шанс стати безпритульною дуже високий. Особливо, якщо це тваринка не породиста. Вона без нашийника, наприклад, або без чіпа, або нашийник без надпису. І люди не реагують на таку собачку. Вони розуміють, що якщо собачка потрапляє в їх руки, це є відповідальність. І, скоріше всього, тобі ніхто не допоможе, тобі придеться з тою тваринкою щось робити, або шукати людей, давати оголошення. Більшість людей просто проходить повз. Якщо на тварині є жетон, от такий, от, як в мене є зараз от тут, такий жетончик, от, де вказано і як тваринку звати, і номер телефона власника. А крім того, він ще доповнений QR-кодом, яким можна считати смартфоном, і людина отримає повідомлення, де знаходиться його тварина, GPS, шансів набагато більше. Буквально пару тижнів тому ми подарували один жетон собаці Белла, собаку, яку взяли з песенятка, хворий інтер'єр, там теж підібрали. Виросла прекрасна шоколадна така собачка, і вони отримали цей жетон від нас, тому що розказали свої історії в одній з наших акцій. І тваринка загубилась вперше, вночі втекла. Люди шукали, це було Кутківці, ліс, ровери, собаки нема, вони в відчаї. Раптом телефонний дзвінок з поліції. Ваша собачка? Наша собачка. Поліцейські просто відсканували QR-код, вона вивела на власника, на його профіль на сайті Animal ID, і собачку знайшли протягом години, вона вже була знову з ними.
просто нереальна історія. А от історія друга, яка буквально нещодавно трапилася, втраченого ретрівера, який втік, і втраченої спанієльки, ті собачки тримали, ну, чекали на своїх господарів добу, але завдяки тому, що люди були добрі, взяли собачок на перетримку, дали багато оголошень в соціальних мережах, бо у нас їх дійсно їх багато, от у вас є перелік, можна буде потім озвучити. Собачки знайшлись. Тобто люди взяли відповідальність, вони знали, що це може бути довго, але, на щастя, собачки знайшли скоріше. Ну, могли мати шанс і загубитися зовсім. Ну, ці жетончики – це дуже така хороша ініціатива. Це для домашніх улюбленців. Що вони можуть дати безпритульним собакам? Для безпритульних собак також, в принципі, пропонується ввести чіпування. Насправді, такий гаджет невеличкий, він коштує не так дорого. Коли я починала з цим працювати, мені здавалося, що в нас така мала кількість собак тим користується, і господарів, і котів, що це має бути, не знаю, 100 доларів, там, не знаю, 500 гривень. Виявляється, він досить таки соціальна ціна, 100 гривень, і собачка вже має такий захист. Безпритульні собачки в нас зараз, ті, що проходять через Дичків Хелп, вони отримують на вушку таку спеціальну відзначку, що вони там були, вони там простерилізовані, вони мають свої щеплення, мають прогнутих там паразитів, пройшли цю всю обробку, і вони вже безпечні для людей, їх вертають туди ж, де їх і взяли раніше. Ось. Але, в принципі, колись наші всі тваринки будуть чіповані. Тобто чіп також коштує 100 гривень, він також реалізується у цієї команди Animal ID. Це паралельно? Це чіп то саме, що жетончик? Ні, чіп вводиться під шкіру раз в житті собачки, це таке крисове зернятко. Наприклад, якщо собачку чи котика перевозять за кордон, без чіпа не можна. В обов'язковому порядку. Там є свої правила, і там вже ті правила працюють роки. Ми тільки підключаємося до цього. І навіть в мене є свідчення людей, які за кордону розказують, як вони з собачкою рік гуляли. Вона була і не чіпована, і без жетона, поки не зустріли поліцію. Після того вони заплатили штраф. Там все серйозно. Там все серйозно, але вони знають, куди йдуть їхні гроші. Тобто вони заплатили штраф, вони почали платити податок на тваринку. Нас дуже бояться цього слова «податок на тваринку», але вся Європа платить. І ті гроші йдуть на розвиток тої соціальної структури, де ті собачки існують. Тобто це площадки для прогулок, це забезпечення їх різним матеріалом, який там для собачок потрібен, щоб вони там гралися, гірки, там різні лазалки, прибирання, пакетики для прибирання. У нас ще також проблем є досить багато, правильно? Так, я от з тим стикнулася, тому що коли в мене на мою відповідальність потрапила собачка чорненька, я її вигулювала, і от ми йшли, і також вона зробила це на асфальті. Мій син каже: мама, ми це приберемо. Я кажу: ну так. Взяла пакетик, взяла папірчик цей пакет, і я прибирала за собачкою. В принципі, це так досить шляхетно. Бо ти прибираєш і так дивлюся, о, вона прибирає за собаку, вона така капець європейська жінка. Так, дуже часто навіть я зі свого досвіду можу сказати, що гуляючи навіть чи з дитиною, чи десь по парку, я вже не говорю про двір, де гуляють діти і бавляться, і де в той же час вигулюють собак, так і хочеться кожному мати при собі якусь торбинку і подарувати просто цій людині. Так, це правда. Насправді навчитися цьому можна, і ми тому і об'єднали ініціативу людей, соціальні мережі, пресу і міську раду. Перше, що я зробила по тій ініціативі, я написала звернення в міську раду від Геопросвіти, соціальної ініціативи, на певну підтримку наших дій. І в липні, правда, отримала лист, який свідчить, що нас підтримують. Підтримують в чому? По-перше, це рекламні засоби будуть використані для популяризації таких речей, як прибирати за собачкою, не робити собачок бездомними, відповідально до них відноситись. Це купляти їм захист чи самим робити. Хто як? Можна самим зробити, можна купити. І ряд ще таких питань, які дуже важливі для того, щоб в нашому місті наші всі тварини були хелп. В принципі, наші тваринки, ті, що безпритульні, от собачки гуляють, їх вже впізнають просто в морди. Тому що в мене навіть є альбом, я збираю фотографії безпритульних собачок для того, щоб їх ідентифікувати. І є вже от Компот, ви його теж бачили, всі, хто ходять в центрі, знають Компота, він такий лахматий, такий великий, як тер'єр, дуже така трошки підхромуюча собачка, яка тебе за шарфік тягає, за рукавички тягає, дуже мирний пес.
Цього року він нам давав свою можливість його сфотографувати. Ми поставили такі миски для води, нам надала геоскеля, купила миски, ми поставили, і перший, хто з неї пив, це компот. Є фотка. Дуже цікаво. Ви вже розповідаєте, так багато і те зробили, і те зробили, і те зробили. Але насправді ваші ці ініціативі ще не так багато, навіть не років. Ну так, так, ви є молода організація. З чого все розпочалося? Ну, я знаю, що ви є любителька тваринок і це, але ну, з чого почалося, як прийшла така ідея, що от варто зробити? Карантин. Все ж таки і тут повпливав так, карантин. Повпливав карантин, тому що він дає можливість ну, комусь подумати над своїм життям, що ти робиш корисно. Ну, життя ж йде, мені вже, скажімо так, трішки за 50, і час вже подумати, куди рухатись далі. І ми з коліжанкою разом, я пішла з нею подивитися на її котиків, яких вона годує в парку. Я звернула увагу, як багато голодних тварин в цей момент було в місті. Тому що в цей час були закриті всі заклади харчування, магазини теж були, там в них обмежені певні. Собаки були реально голодні, вони дивилися, ну, нагодуйте нас. Я почала... І людей на вулицях було мало. Так, так людей було мало, тих, що їх годують. Навіть базари закриті, там було просто ну, зграї голодних тваринок, котиків, собачок, які привикли, що їх годують, а тих бабушок нема. Бабусь нема і нема кому дати їсти. Я подумала, як це можна вирішити взагалі в місті, що ми могли зробити. Ну так, просто, скажімо, об'єктивно подивилась на цю ситуацію, пошукала, що є в інтернеті, як вирішуються проблеми в інакших країнах. Натрапила на правила, які прийняті минулого року, де всі тварини нашої Тернопільської територіальної міської громади оголошені нашою власністю. Тобто кожен з нас має відношення до будь-якої безпритульної тварини. Кожен є власником. Так, кожен є власник. Відповідна і відповідальність наша має бути спільна, як ми тих тваринок будемо годувати. Зараз вони лежать на плечах опікунів. Людей, які залишають свої останні копійки і годують тих тваринок. Собачок, котиків. І я подумала, чим ми можемо їм допомогти. Ну, якщо ти сам починаєш збирати корм чи гроші, це недобре, бо ти, ну, люди тебе не знають, вони не знають, куди ти це використаєш. Має бути механізм розподілення як коштів, так і кормів. І, тобто якась потрібна команда. Як мінімум. Звітність, так, так. От зараз ми до того йдемо, от якраз в тому листі міської ради сказано, що наша от, ініціатива отримає можливість збирати відповідний список кормів в магазинах, в супермаркетах, де вже є такі локації від міської ради, ще від карантинних часів, коли вони допомагали людям, тварини можуть допомагати тваринкам. І з грошима також є скриньки, які ми будемо, ну, якимось чином правильно вилучати ті гроші, щоб вони були обліковані, всі записані на рахунок і передані тим людям, які будуть офіційно зареєстровані. Тобто опікун має бути статус. Ті люди на них дивляться трошки так. Верхнього, якась там бабушка пішла вже за кут, накупила шейки, годує ту собачку чи котика, люди так сприймають. Але якщо це буде опікун від міста, який опікується тваринкою, допомагають йому кормами, ну, грошима там не знаю як, ну, мінімум кормами, це вже буде статус. Тих людей можна буде відзначати колись, в якийсь там день безпритульних тварин, у нас, наприклад, є в серпні, вже можна буде провести організовано, вивезти їх, просто показати, хто працює з тими тваринками. То саме з котиками. У нас дуже багато, зараз просто навала кошенят, і люди тримають по 9, 10, 20, 50 котиків. Вони або просто... не тримають, просто випускають, і йдіть, плодіться далі. Ну, є така проблема також, але от я хочу сказати про тих, хто відповідальний відносить, і пробують знайти тим кицям дім. Насправді, якщо дуже хотіти, то можна тваринці знайти дім. Просто потрібно не боятися взяти на неї відповідальність. У нас люди відгукуються навіть там з дуже міст далеких. От у нас був випадок, коли абсолютно замурзане кошеня взяли, такі Сімбо назвали. Це от якась pet-friendly організація. Вони, коли виставили фотографію, я чесно, я не дуже ще вмію рятувати тварин от таких хворих. Я просто ну, любуюсь тими людьми, милуюсь, як вони це роблять. І вони це замурзане кошеня взяли, вони принесли його там в ту організацію, з якою вони працюють, вони з Тритона працюють. Вимили, вичистили, нагодували. Кошеня ходила по фейсбучним сторінкам, шукала дім, і дім приїхав. Приїхали люди, як тільки дозволили приїхати, закінчилась оце, от, запрацювала железна дорога, з Києва. Троє людей приїхали за таким малюсіньким Сімбою. Забрали його в родину, де ще є 5 котів.
І я тепер бачу фотографії, де ті такі розкішні, великі коти, з ними Сімба. Він такий, вау. Ну, що важливо, що прилаштування таких тварин йде через стерилізацію. Вже всі наші зоозахисники говорять, хочеш прилаштувати тварину, простерилізуй її, тому що, ну, щоб не було отих викинутих кошенят, щоб людина не мала проблеми. Це саме прописано і в правилах. Треба запобігати розмноженню тварин неконтрольованого, коли люди хочуть просто, щоб в них появились маленькі кошенятка, погратися з ними. Запобігання, тобто це має, ну, якось наказуватися зі сторони там суспільства, чи я, ну, я з тим ще так не стикаюсь. Ми намагаємося поки що допомогти тим кицям, в кого нема можливості господарю віднести його в клініку. От перша кицька, яка в нас піде на стерилізацію, ми сьогодні її відловлюємо з парку Топіччя. Ми наблюдаємо тих, той прайд давно, як там вони їх там багато, живуть. Так? Так, там їх є багато. Цього року ми бачили, як ті котики плодилися, як вони родилися, хто їх опікує, ми знаємо, тих бабусь. І бабусі склали гроші, навіть там 345 гривень від паркових опікунів в мене є. Ще ми докладаємо свої, десь біля 1000 гривень буде коштувати ця стерилізація. Ну, що з чогось треба починати. Щоб стерилізувати одного кота, потрібно заплатити 1000 гривень, так? Так, ну, для однієї людини так. Це багато. Для однієї багато, так. Але якщо у нас є 10 людей. От, наприклад, там теж приклад, в двір прийшла кицька, народила котенят, вони зараз нею опікуються і також збираються стерилізувати. Ну, хоча б знати як. Тому що в нас програма є для стерилізації собачок. Для стерилізації котиків програми немає, є тільки соціальна ціна. І можна от за тою соціальною ціною простерилізувати котик. Але котик – це не тільки один день стерилізації, це ж операція. Тобто він буде в такій спеціальній попонці, з ним треба подивитися, зробити укольчики. Тобто ще хоча б днів 8-10 він має бути під наглядом, щоб все затягнулося. Насправді операція така не є простою для тваринок. Тваринок не знеболюють. Їм не можна давати знеболюючі після операції. Ні, коли операція йде там, вони під наркозом. А коли вони вже після операції, то для того, щоб вони не дергались, не пригали і в них не розходилися шви, тваринки реально переживають біль самі. І поки воно не заживе, не перестане бути боляче, тоді їх можна забирати і вже випускати в природу. Ну так є, це нюанси, їх треба знати. Ось. І відповідно тваринка має бути, ну, мінімум здорова, тобто це і прогнати паразитів трошки, блошки, щоб не сиділи на тих ранках для диких тваринок, і якісь там паразити вивести бажано. Тобто ми тих котиків ще капали їм проти блошок ті кошті. І давали їй вже проти глистів таблетки, і тепер її можна простерилізувати. Тобто такий процес, ну, він на місяць розтягується. Треба дуже чітко працювати з людьми, які опікуються, які її знають. Але ж потім так важко цю тварину, якщо ти нею вже опікуєшся місяць часу, як її потім відпустити, ну, туди сам, там, не знаю, в під'їзд, в підвал чи в парк? Ну, вони є все-таки тварини. Звичайно, що кожному намагаються знайти господарів. У нас є приклад, коли от така Олеся Дудка є, дівчинка також, вона з Петфрендлі співпрацює, вони взялися кошатник, як їх називають, кошатник, розібрати. Там було 26 котів, дуже багато. Це було біля гімназії на Вербицького. Люди вже возмущались, коли котів багато, це недобре, тому що починаються бійки, хвороби, недоїдання, ну, вже там якась їжа накопичиться, бо ті, хто підгодовують, вони не завжди підгодовують тим кормом, що потрібно. Вони підгодовують то, чим, ну, що є на столі. Це може бути борщ, каша і все таке. І воно має таку здатність псуватися. Ті дівчата, вони вилучили всіх котиків потихеньку. Всіх. Там лишилось 6 котів таких, диких, зовсім таких вже. Там живуть. Певно, що коти, які не чіпати, які не плачуть, так? Не забирати вже краще деяких тварин додому. Можливо, так. Є такі, що не вживаються в домі. І Олеся забрала всіх котів. От історія Джолі, її киці, яка зараз, до речі, на прилаштуванні, це дуже мила киця. Якщо хтось її візьме з Тритона, це буде мати просто, ну, небесну кицю вдома. Джолі, при тому, що коти не хочуть йти в котоловки, їх треба ловити, там, приманювати, закривати в котоловці, мати рукавиці, щоб вони там не царапали. Ось. Вона каже, я прийшла просто погодувати тваринку. Вона вийшла, ця Джолі, і лягла її на ноги. І вона каже, а що мені було робити? Я думаю, ну, донесу я її чи ні. Взяла дівчинка цю кицю і понесла додому. І Джолі народила в той самий вечір кошенят. Так, ага. Потім Джолі годувала ще три покоління кошенят, від яких відмовились люди,
Ну, у нас таке є, на жаль, така сама, сама вразлива в нас категорія – це кошенята і пасенята, вони зовсім беззахисні. Вони прийшли в цей мір, ну, в цей світ, вони не знають, що він для них такий ворожий, що вони не там народилися, де потрібно, на вулиці. Ну, і маленькі створіння, вони радуються тому, світу. І люди тим користуються, і часом кошенята потрапляють в дуже погані історії, і життя їх довго не продовжується. От, мені би хотілося, щоб в нас була спільнота опікунів, яка могла б опікуватися кошенятами, приймали їх додому, ми могли б їм допомагати фінансово і кормами. І ми будемо робити такі опитування, можливо, ми знайдемо тих людей. Тому що якщо будуть фінанси, то більше людей захочуть подивитися тих 2-3 кошенят до прилаштування. Ну, надіюсь, що так буде колись. Поки що цю проблему вирішують волонтери других організацій, ми поки що так. Якраз про ще інші організації, от є цілий список інших організацій у Тернополі. Це і благодійний фонд «Вірні друзі», і громадська організація «Ноїв Ковчег», і громадська організація «Вірне серце», спільнота «Pet Friendly Тернопіль. Країна щасливих тварин», Тернопіль Nature and Animals Welfare, соціальна ветклініка «Хатіко» і товариство «Дичків Хелп». Стільки організацій, і вони не справляються з цією роботою? Тобто у нас настільки багато роботи з тваринами? Насправді, частково не можна сказати, що не справляються. Якщо б вони це не робили, так, багато нам було роботи. Б ще більше проблем. От якщо подивитися на ситуацію з кицями, якщо 10 котиків простерилізовані, це вже мінус 50 кошенят. Тобто вони вже не родять. Кішка може народити 3 рази в сезон котиків, ну така безконтрольна, так. Тому ну, можна порахувати, скільки вони вже перестерилізували, скільки прилаштували, скільки тварини знайшли свій дім. І це вже дуже велика робота, дуже велика робота. Тому що вони реально забирають тих хворих тварин з вулиць, і вони з ними творять просто чудеса. Ну, найбільше проблем – собачки, які потрапляють під транспорт, які ламають лапки. Їм вже допомогу або в Київ вести, або до Львова. Та операції, вони порядка 10-15 тисяч гривень люди складаються, щоб прооперувати ту собачку. Але часом знаходиться і дім в той час, поки вона оперується. У Львові, наприклад, стоять черги за собачками. Так. Настільки вже менталітет змінений по відношенню до тварин, що там якось інакше трошки. Ну, в нас вже так само, я бачу, зміни є. Більше діляться люди своїми історіями. Бо насправді люди закриті, вони не показують своїх тварин. А наші конкурси, наші якісь там оголошення, наші події, вони людей якось так мотивують розказати про свою тварину, про свою любов до тварин. От ви вже навіть декілька акцій провели таких цікавих, до речі, навіть в Тернополі я ще таких не зустрічала акцій. Це і про фотографування з тваринами. Ви також збирали на щось кошти, так? Да, фотографування з тваринами ми провели для того, щоб зібрати кошти для операції собачки Ельзи. Собачка Ельза жила в дворі, вона зараз також живе в дворі, але вже прооперована. І вона народила пасенят, це були перші пасенята, які біля неї лишилися. Попередні всі були втоплені. Ось, а будівництво закінчилося, собачка залишилась вагітною, вона така малюсінька, вона така навіть до коліна дістає, така рожанька, такі вушки в неї. Дуже мила Ельза, так. І Ельза лишилась з пасенятами в буді під вагончиком. Знайшлась опікунша Ірина, яка от допомагала робити, вона попросила допомоги в нас. І ми провели її УЗІ разом з клубом «Селіна». У нас є такий ще клуб, дуже крутий клуб елітних котів «Селіна», який допомагає нам от тим неелітним котикам і собачкам. Юля, Оля Шевченка, її директор, нами дружить. І, так, і вони поставили діагноз, який дуже багато тварин отримують, запалення матки, що обов'язково треба оперувати, інакше собачка може померти. І ми тоді провели день фотографування з тваринами. Прийшло багато людей, в нас була крутий фотограф Настя Зазуляк, вона зробила дуже класні фотки, такі просто вау. І ми зробили виставку, на якій кожен, хто там був, мав можливість викупити свою фотографію за скільки хотів грошей. Ну, діти купляли за 10-15 гривень, а дорослі купляли за 100-200, навіть за 300 гривень. Ось. Тому нам вдалося зібрати суму, яка вже покривала нам цю операцію і перетримку Ельзи. І буквально пройшов час, але завдяки тому, що ми співпрацюємо з Хатіко, соціальною ветклінікою, нам вдалося на ті гроші прооперувати 2 собачки, простерилізувати, і ще лишилась на котика.
Це гарно. Насправді, знаєте, я прописала собі дуже багато питань до вас, і бачу, що навіть половини ми не проговорили, тому що насправді кожна історія унікальна, і отак сиділа би, і, чи стояла би, і слухала її, і слухала. Я сподіваюся, що ми ще з вами не один раз зустрінемося, а глядачам скажу, що соціальну ініціативу Happy Animals Тернопіль ви можете знайти і на сторінках Фейсбуку, як мінімум, так, і при громадській організації «Просвіта». Якщо маєте чим допомогти друзям нашим меншим, то, звичайно, звертайтеся, і вам допоможуть допомогти тваринам. І на завершення хочу процитувати, не знаю, правда, кого, але процитую. Щоб купити тварину, потрібні гроші, а щоб взяти її з вулиці, потрібне серце. Я почула цю цитату від вас, а я сподіваюся, що її будуть перерозказувати і своїм сусідам, і своїм дітям, і своїм внукам люди для того, щоб у нас зменшилась кількість безпритульних тварин, а збільшилась кількість щасливих власників. Олена, я дуже дякую вам за цей ефір. До зустрічі у нас в студії. Ще неодмінно, я думаю, побачимось. Ну, а з вами також прощаємось і бажаємо вам гарного дня. До побачення.